Суд відібрав мандати у двох народних обранців. Жертвами Вищого адмінсуду стали мажоритарники – брат Віктора Балоги Павло Балога із Закарпаття та соратник Петра Порошенка Олександр Домбровський із Вінниччини. Рішення остаточне і скасуванню не підлягає. В єдиному центрі, від якого висувався молодший Балога, вже назвали це рішення ініціативою влади, адже судове провадження почалося після того, як Павло Балога вийшов з партії регіонів у новій Верховній Раді. Тивай звернувся за коментарями до Віктора Балоги, але його телефон не відповідав. Олександр же Домбровський позицію суду коментувати нашому каналу відмовився.